Всім добрий ранок. А ранок щось недобре. Сонця немає. Може ж буде сьогодні щось таке пасмурне небо. Дощ передають. Ну то надо весною дощ. А так уже хочеться сонечка. Чай тільки-тільки залила, такий гарячий. Кстати, о той, що я купила Юльки з мятою. Доволі такий хороший чай. Я його на ніч пила взагалі. Спала. Клас. Діва попросила, щоб я сьогодні її розбудила, коли буду йти на роботу. Наш садочок не ходить. Проситься в садочок. І надо, що це так. Дітки тільки приучилися туди ходити. І раз, нашу групу закрили. Мама, я йду в садик. Я в садочок іду, я йду в садочок. Ні, їй на неї жалко дивитися. Підеш. Це з 12-го. Це стоїш в неділю. Маю сьогодні сніданок, один чай і заварне. Щось я вчора вечором так хорошо наснідалась, навечерялась. Так заварні вкусні, що сьогодні утром не хочу вже нічого їсти. Так ото вкидаю, щоб зараз герпевір випить, щоб пустий желудок не був. А птички свірінькають на дворі? Зараз така тишина, так хорошо. Я так люблю отаке. Годину, коли можна просто посидіти самі. А взагалі мечтаю на терасу відкриту. Вийти з чаєм, посидіти, закутатися в плід. Птички співають, котики бігають. Мир на небі. В Україні. Та й не тільки в Україні, на всій землі. Так уже хочеться тишини оцей. А зараз же ж бігом вдіваюся. Машину і погнала. Сьогодні ж у мене шалений день, як і вчора був на роботі. Ну нічого. Так, ще одна на зім, бо поправлюся. Всім доброго ранку, просинаємося. Хто з зарядки починає, хто з розбіжки, хто вмився. Я вже маленький мейкап зробила собі. І хватить з мене. Вчора, кстати, записалася на вії на 4 години. І думала, що піду. А дивлюся по цьому графіку роботи, що ніяк. Перенесла на неділю після роботи. Так що чуть-чуть треба вже за собою дивитися. Бо прийшла весна. В душі треба весну робити. А як? Треба ще магній Б6 випити. Так, і чуть-чуть треба, на зарядочку зробити, щоб себе бодро почувствувати. А то гадь, як уже старушка із Іргіль розвалююсь. Не знаю, як ви, але я зараз з дивана як встану, буду розгинатися отак.
Сейчас не знаю. Надо на масаж ходить. До масажиста. Спина геть. Уже. Не то пальто. Машину надо помыть. У нас там же, коли роботи, ворон. Обділили мені машину. Не розумію, та ворона. Зло, капець. То грязна була, то ще й обкакана. Так. Все. Собираємося. Одягаємося. І на працю. Нажалілася і сонце вийшло. В общем, у нас сьогодні сонце. Не знаю, чи надовго, бо так всегда зразу. Ось бачите, яка машина чиста. І з какашки коло себе їздю. Так, все. Їдемо. Арбайтен, арбайтен. Місто зустрічі змінити нельзя. Я вже переділа свою домашню. Піжамка, в общем, я в ній так люблю ходити, на тепленька, хоча в хаті так Юлька вже. Юлька розкашлялась, капець, треба щось. Ну, тут треба горло щось, я не знаю, зараз заставила чай пити, каже, не хочу чаю пити. Ти проти вірусу та нічого ж не п'єш. А надо. В общем, прийшла додому, ну, я вже знала, звісно, сюрприз у мене ждав. Євік, парикмахер, зробила собі прическу. В общем, Юлька їй трошки чолочку підстригла, а вона вирішила її усовершенствувати. Де вона однаково сказала. Це капець, там такий тирадактиль. Десь спить, вирубилася. Сьогодні вони виходили на двір, так? Да? Сьогодні. Ой, ну це ужас. Ну, дитина і щаслива така, ну, а я ж, ну, Юлька мені скинула на роботі якраз, машина якраз приїхала, розгружаємо, тут він куча людей. Каже, мама, подивись фотки, що у нас вийшло? А я як наче воду, кажу, що, підстриглася, каже, а ти от куди знаєш? Прям зразу ти сказала. Я прям зразу сказала, ну, і от мене чуйка. Недаром я мать оця, чувствую вас, діти мої. Я глянула, боже, ну, а самої перше чувство, ну, що мені вже робити? Волос ти вже назад не приклеїш. Мать отак одросте. Ну, це красотка. Ну, позірвала вона фотки, ти зробила. Я стань нормально. Я вам скину там, покажу, це капець, капець. Так, що в нас ще нового? Зараз чай. Закипати. Ну, як завжди. Що вона тут робить? Тільки їсть і п'є чай. Отак і день проходить. Так що, сьогодні такий тепленький був день, да? Так, під вечір вже холодно. Вітерець такий пішов. Взагалі, так. День, як у мене, шалений був, напряжонки. Завтра такий самий буде. Не знаю. Треба якось розпланірувати його. Привіт, каже. А до чаю що? А що до чаю? Щось придумаємо. Що у нас тут на столі? Алло. Алло, гараж. Це Єва зламала. Вона гризла його. Розкажи, як вона це могла оце постригтися? Не знаю. Я прохожу, а вона вже оце, отак. Це капець. Ти радактиль. Не, красотка. Блін, нам треба той вугол. Щось йому придумати. Да так, останній будеш стояти. Давай тебе лічити, я не знаю. Так, чай зробила? Угу. Наш любимий? Угу. Будемо зараз чаювати. А в нас там ще є трошки цього. Сиру, угу. Може, сиром візьмеш? Сир. Ну, сирок. Угу. Не хочеш? А що ти хочеш? Не знаю. Ну, придумай щось. Геть в нос балакаєш.
Капец. У нас тут консиліум. Що хто кому буде дарити? Мені скоро день народження. Ой. Юля мені предлагає подарок. Який ти хочеш мені подарок? Який? Не знаю. Ти ж мені предлагала. Який? Ти вже не знаєш, який? Секрет? Я тобі багато що предлагала. Телефона мені подарує. Ну так. Хто сказав? Нахрена мені телефон? Вона все класний телефон. А качество? Качество, супер, скажи. Ні, качество хромає. Та геть хороше качество. Пам'ять. Там геть все почиститься, геть тема. Ну, там всякі програму береться з новий пушти. Це... Воно ж оце, ну, ну зато темний вік, я розумію. Ну нічого, це йде. Так, у нас, як завжди, в мене утро почалось з мукбана і вечір закінчиться мукбаном. Ну, мені о том. Суші ми закажемо, звісно. А так я хочу сушики. Юля просто хоче сушики. Ну, мені вони, я не знаю. Ну, а я зараз просто не хочу, я зараз не голодна. А я хочу. Я так наїлася. Я сьогодні накупляла нам домашню тушонку принесли. І я всі види її купила. Ну, будемо пробувати. Сьогодні я говядину відкрила. От і батончик закінчився. А батончик уже все, пішов. Ну, а ще ще ціла чашка. У мене таке гаряче, я ще не можу випити. Ага. Ну, в общем, подарок будемо думати, да? Ти вже придумала. Да. Та ну це не в моїх можливостях поки що. Якраз твоїх можливостях. Якраз частка внеску у мої мрії. Та що ти? Мальчик, ти мрії? Ага. Фантазер. Ти мені залива. Ой, по зубу дала. Ну, мрії здійснюються. Головне – мечтати. Угу. Мріяти, Юля Юрійовна. Так, добренько, будемо їсти і лягати спати. Піду до тої мармузетки малої. Таке. А воно ще ж мокре було, під шапкою ще так все стоїть. Угу. Ти радах ще страшний. Добренько, всім приємного смаку, хто з нами зараз кушанькає. Люблю, цілую. Я ще під емоціями, під впечатленнями буду відходить. Чай із мятою вип'ю, може, пусте. Всім пока.